mjaso ryža i pretla ryža. Dobrú chuť, naj. Ja sa holubky sa robia, ja laseli som mjaso ryža. Dobrú chuť. No šida šo. Ша Марки боня дали до суперта, до пічі. Та боня дали на оцет. А де мене шкода на оцет? А то бабу смердячий оцет. Фуй. Але хто се посрав? Йотю, рабуськи. Ти знаєш Йотя? Мар'янка знає того лохонімо, ні? Гей. Паюру, що нянька не має матір на рабусі. Гей. Що ходить до пая. Гей. Ну та його нянько се посрав. Йотю. А до чого? Так повідь, як перший зварив. Ну, Йотю шов се посрався. Наївся фасолю, а се посрав до бумна. Гей! Я не вірив. Та й на раковину моєї дзеці мали. А жену маєш деку? Ні. Та чом? Та на гуту ми. Та ще саньов розідати. І треба їбати, і цілуватися, і діти робити. Ну та їбав, бо я й до пуска. А та самому лівче. Ну їбані, що? А та самому лівче, та ніхто не розідать. Беру доходу, беру 200 тисяч. Соціалка ти дала доходок 20 тисяч? Та ні, 200 корун. На день. А я, ну а я же. Добре. Та й мати ходить на ВПП до роботи. Я, а я по. Мамічка працює, а я. Ну а тепер поздрав мою маму. Яку? Тепер знаєш, бо я камерую, ні? Гей. Ой, ти тету знаєш. Гей, твою маму, гей. Ну гей, поздрав. Агой, тето. А то шицько. Як? Та так порядні. Агой, тета. Добрий. Парада. Парада. Агой, тета.